Ракетна атака на столицю 2 січня. Жителям зруйнованої багатоповерхівки у Солом'янському районі надали тимчасове житло. Утім, постраждалі прагнуть якнайшвидше повернутися у власні квартири. Скільки ж часу займе відновлення будинку і на яку ще допомогу можуть розраховувати мешканці, з'ясовував Анатолій Журавльов. Ось такий вигляд нині має одна з багатоповерхівок, що найбільше постраждала в Солом'янському районі столиці під час російської масованої повітряної атаки 2 січня. Осколок ми тут знаходили, отакий от. Він невеликий, але дуже важкий, тобто десь 4 чи 5 кілограм, мабуть. Другий поверх будинку. Наталія проводить екскурсію своєю квартирою. Вибух стався в кількох метрах під вікнами оселі жінки. В квартирі була вся моя родина, чоловік, діти і моя мама. Зараз ми в нашій спальні, там, де ми знаходились у момент вибуху, там дитяча, і кімната те була мама. Лише дивом тоді всі вціліли, каже Наталія. Ударною хвилою повиносило всі вікна та двері. В квартиру залетіла купа різних уламків та бетонних брил. Одна з них досі лежить в кімнаті матері. Три було поменше, то їх змогли витягнути, ну, викинули через вікно, а цю не можуть, ніхто не може підняти. Ну, я так розумію, вона, мабуть, оце вибила. Ну, тобто, по суті, над мамою це все пролетіло. Так, да, а тут навіть видно, бачите, як вони літіли по стінам. З тимчасовим житлом сім'ї Наталії допомогли друзі та родичі. Та тепер жінку, як і її сусідів, хвилює, як відновлювати своє житло. Ми з 2 січня працюємо в посиленому режимі на консультацію, на прийняття. Ці люди, які постраждали, вони приймаються окремими адміністраторами з окремим порядком, тому максимально сприяємо в отриманні їх всіх гарантій, які вони мають отримати від держави. Втім, питань у людей залишається безліч. Там батареї порвані, там заливає, там, ну, це те, що треба перекрити зараз. Крім не того, завтра, охорона не післязавтра, тобто зараз. Але охорона будинку. Принаймні з 2 по 5 під'їзд немає жодної двері, яка б була, ну, надійною зараз. Більше того, у багатьох людей питання стосовно того, як сплачувати за комірне зараз. Міські чиновники вирішили провести велику зустріч з мешканцями, щоб роз'яснити ситуацію. Це у вас третій під'їзд, так? Так. Він постраждав третій, четвертий під'їзд найбільш сильно. При такій вибуховій хвилі, приклад наведу, на Богатирській 20 були пошкоджені стояки каналізації. Ви почнете щось робити, навіть якщо там треба ще обстежити конструкцію, щоб на голову не впало, щоб сходові марші не попадали. Стояки каналізації, його не видно, зашитий. Воду пустили, біжить по всьому стояку. Без дискусій не обійшлося. Нам відбудують квартиру. Квартиру. А що в мене було? Ну, в мене нічого з меблі не лишилось, нічого. Ні техніки, ні з меблі. Деякі шкодовані. Як? Ми пенсіонери під 80 років. Як ми це можемо собі встановити? Посадовці обіцяють розв'язати проблемні питання. Щодо строків кажуть, усі мешканці будинку повернутися у власні оселі зможуть мінімум за 10 місяців. З урахуванням експертиз, тендерів та відновлювальних робіт. Будемо зустрічатися і доповідати вам, і від вас буде обратний зв'язок з нашими будівельниками, з Якимовим, з Харишевським, і з тими, хто буде робити ремонти, тому що в нас є потреба і контактувати із, практично з всіми мешканцями. Все одно лишається питань куча. Сказати, що тут погано, ніхто мені нічого не зробив, я не можу, чесно кажу. Але питань лишається багато. І хоч тепер на людей чекають не найлегші місяці життя, рук вони не опускають. Сподіваються, міська влада виконає свої обіцянки. Всі в шокі, кожен по-своєму, але ні в якому випадку не потрібно опускати руки, потрібно зібратися. Будемо працювати. У нас дуже гарні колеги на роботі, у мене, у чоловіка. Дуже допомогли нам. Ну, у нас дуже гарні друзі, дуже гарні родичі. Нашу націю ніхто ніколи не здолає, хай це побачать росіяки. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».